ми хочемо себе розкрити. Прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію. Навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія». Усім привіт, у студії Олена Коновалова. Баланс у нашій душі, комфорт довкола – це гармонія. Як завжди, у студії вже є Олександр Шинкарук, езотерик. І вітання тобі. Доброго дня. Тема сьогодні дуже мила, це малеча наша рідна. Діти, індіго, кристали, можливо, ще якісь є. Ти сьогодні нам це все розкажеш. Чи це вигадки, чи це невід'ємна реальність? Про це буде сьогодні, от, власне, розмова. Мова про наш світ. Дякую. Про наш світ – це, звичайно, не вигадка. Це не світ ілюзій. Направду, довкола нас твориться безліч неповторних див. І одне із найбільших див – це діти. Ще Далай-Лама казав, що діти – це наше незбагнене багатство. Чому їх так називають? Скільки їх, точніше, є? Бо я лише не знаю, є індиго, є кристали, про не говорять найбільше. Є доволі багато категорій. Ну, найбільш чітко окреслених є три категорії. Це діти індиго, це кристальні діти і це райдужні діти. Що воно таке? Що воно таке? Я взагалі хотів сказати два слова лишень про одну річ. Що, власне, в нашому житті для нас є діти? Я процитую пророка Джебрана. «Ваші діти не діти вам, ані синов'я і дочері, тоски жизни по самой себе. Они приходят благодаря вам, но не от вас. И они хотят с вами, чтобы вы принадлежали им. Вы можете давать им вашу любовь, но не ваши мысли, ибо у них есть свои мысли. Вы можете дать пристанище их телам, но не их душам. Ибо их души обитают в доме завтрашнего дня, где вы не можете побывать даже в мечтах. Вы можете стараться походить на них, но не стремитесь сделать их похожими на себя. Ибо жизнь не идет вспять и не задерживается на вчерашнем дне. Вы — луки, из которых ваши дети, как живые стрелы, посланы вперед. Стрелок видит цель на пути бесконечности и сгибает вас своей силой, чтобы стрелы летели быстро и далеко. Пусть же ваш изгиб в руке стрелка станет вам радостью. Це наші діти. Там прозвучала фраза, що вони не стільки від нас. Тобто я розумію, що не все залежить у нашому світі від нас. Саме так. Але все ж таки, виявляється, батьки... не просто фізіологічно, коли батьки вступають в певні стосунки, отримують від цього задоволення, радість, вони не просто продовжують рід, а виявляється, душі дітей обирають собі батьків по своєму еволюційному рівню, по своєму розвитку і по тих бажаннях, які вони прагнуть як урок здобути в цьому житті. Тобто не всі діти у нас є якісь унікальні, є, скажімо так, менш унікальні. Оленочко, так? Всі діти унікальні, тільки одна проблема, що цю унікальність не всі зрозуміли. Ось так сталося було у 1982 році, коли Енні Депп написала першу книгу. Ця книга називалася, вона стосувалася, власне, з цього почався так званий синдром дітей індіго. Отож, Теп у 82-му році написала книгу «Як кольори допомагають краще зрозуміти твоє життя». І вона кваліфікувала по кольору аури людини, скажімо, приналежність до того чи іншого психологічного і енергетичного типу. І коли вона почала спостерігати дітей, вона, власне, каже, що до 82-го року вона не спостерігала в аурі дітей кольору глибокого темно-синього індіго. І от, власне, коли вона це вперше побачила, хоча на той час це було щось унікальне, вона подумала, що це випадковість. Потім почали з'являтися більше і більше дітей. Його просто набагато більше, ніж інших кольорів. Я так, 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 так. І тоді почалась певна система. Коли почали дивитись на цих дітей, почали, скажімо так, уловлювати якісь невід'ємні або, скажімо так, обов'язкові риси, які притаманні їм. І ось, власне, Ненсі вона систематизувала і виявила таку от категорію, що діти індіго – це діти з високим рівнем чоловічої енергетики. Це діти, які мають сильну волю. Це діти, які їм притаманна, скажімо, воїнственність, воєвничість, лідерські якості. Саме ці діти, вони надзвичайно чуттєві до хімічних речовин. Тобто вони, власне,
відчувають це у своєму організмі, і вони відчувають в довколишньому середовищі. Це як діти лакмус. Тобто, якщо вони відчувають, що у цій чи іншій категорії продуктів є хімія, то ще зараз значиться ГМО, то їм не потрібно напис. Напис дядьки і тьоті кваліфіковані роблять це для того, щоб здобути певні папірчики. А діти це відчувають направду. Вони відчувають, що навколишньому середовищі це присутнє. Хімічні викиди в продуктах. І що саме важливо, у цих дітей вони дуже чуттєві до, ну скажімо, обману. Їх неможливо здурити. Тобто, наскільки б ми не намагалися їх чимось там захопити, якоюсь грою, ще чимось, якщо вона неправдива, вони довіряють виключно своєму внутрішньому чуттю. Тому що вони відчувають характер людини, відчувають чистоту її відносин до тебе. Тобто, наскільки ми не приходимо в своєму житті, що зауважуємо? Що ці діти почали народжуватись іще, ну, якщо взяти 1982 рік, це вже порядком 27 років. Але діти індіго на землю приходили ще значно раніше. Тобто це не власне, є інформація, що ніби це вигадка все, звичайно, що це все надумано на сьогоднішній день, що вони все життя існували такого плану діти, так? Чи, можливо, їх взагалі ще було набагато більше? Їх було, скажімо так, у всі часи вони були. Тобто ми не робимо якусь там таку виключну компіляцію, що це було ось виключно в цьому проміжку часу, або це було тільки в Сполучених Штатах, чи там, наприклад, у Франції. У всьому світі, так? Вони народжуються у всьому світі. Власно, з 82 року прихід цих дітей на землю, він почав, скажімо, пропорційно зростати. Тобто діти почали народжуватись у батьків все більше і більше. У яких батьків? Тобто чому в одних народжуються діти індіго, чому в інших? Все залежить... Інші діти, скажімо так. Все залежить від того, з якими помислами батьки створюють сім'ю. Яка атмосфера у цій чи іншій сім'ї, у іншій родині. Тому діти надзвичайно чутливі. Коли я сказав про хімічні речовини, про хімічні сполуки, на які діти чутливо реагують, діти надзвичайно чутливо реагують, я сказав, на середовище правдивості, щирості стосунків. Тому що діти ці прийшли у світ, щоб позбавити нас жадоби. Жадоби до збагачення, жадоби до якихось, скажімо, ну, там, обманів, одурень. А ці діти прийшли як баласт. Тому вони вибирали батьків, які прагли до чогось іншого. Тобто батьки, які хотіли задатись питанням не виключно, скажімо, збагачення, а розуміння життя. Тобто це було покоління, от, скажімо, гребень хвилі хіпі. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах це було надзвичайно активно, але відголоски або різноманітні форми прояву хіпі, воно існувало. Не дивимося на як просто довговолосе покоління в брудному одязі, а дивимося просто на людей, які почали альтернативно дивитись на життя, які почали радіти кожній миті життя. Тобто брати максимум від життя, не бути там, скажімо, обмежені, власно, там, як япі, створювати себе, як людина, яка створила себе в роботі. Сашо, а хіба не в цей період пішли всі наркотичні засоби там за кордоном? У нас не стільки, в нас був все-таки тоталітаризм. Власно, бувають, звісно, що бувають перегини, тому що коли в людини відкривається надзвичайно широке поле, ну, скажімо так, необмежених можливостей, людина починає експериментувати. Але, зрештою, зверніть увагу на те, що коли в той час то покоління проекспериментувало, як наслідок того, люди зрозуміли. Ну, це теж те саме, що оскільки ми будемо вам, ну, уявімо, да, ми в дитячому віці, нам пояснюють, що ось він є вогонь. Від нього можна погрітися, але він може опекти. І скільки б ми не пояснювали, поки ми дотягнемось, не зрозуміємо пекучість цього вогню, ніхто нам не зможе пояснити це словами. Так само і в той період необхідно було, скажімо, нові генерації людства просто відчути усі можливості. Це ж той же ж індивідуальний досвід. Щоб зрозуміти, можна жити у нашому світі, маючи наркотики, але наркотики використовуються для медичних, там, скажімо, знеболюючих засобів.